супермаркетах міста передноворічний ажіотаж. Люди масово скуповують продукти до святкового столу. Мандарини та інші цитрусові заполонили фруктові полиці. Красиві. Оранжеві, супер. Ми порівняли ціни у найбільших супермаркетах міста Дніпра. Мандарини – від 30 до 46 гривень. Вартість залежить від виду та країни походження. Найдешевші – турецькі – від 30 гривень. За італійські клементини доведеться заплатити до 45 гривень. Ізраїльські цитрусові – близько 46 гривень. Як правильно обрати мандарини, експерти дають декілька порад. Цитрус повинен бути пружним на дотик. У стиглого плоду легко знімається кожура. Усі мандарини одного сорту мають бути схожими. Стиглий мандарин має однорідний, яскравий колір. Відсутність вм'ятин та цвілі. Покупці ж діляться власними секретами вибору. Я дивлюсь в першу чергу на цвіт, щоб вони були не сильно оранжеві, не ядовиті такого цвіту. Тому що, мені здається, вони тоді сильно тверді і не дуже вкусні. По неопитності наївся от таких от зелених. І мені не подобалось, і прийшлось дивитися в інтернеті якісь факти, як правильно вибирати. Важлива і ціна. Хлопець обирає золоту середину. Середня, в принципі, не хочеться і переплачувати, і сильно дешевою теж. А що ж там на базарах? Прямуємо на Озерку, щоб порівняти ціни та асортимент. На центральному ринку цитрусовий сезон у самому розпалі. Ми приїхали сюди, аби дізнатися у досвідчених продавців, як правильно обирати найсмачніші мандарини. Бачимо, ціни тут вищі, але й асортимент значно більший. Цитрусові можна знайти як за 15, так і за 80 гривень за кілограм. Продавці ж кажуть, цьогоріч трохи дорожче. Але покупців це не відлякує. Попит є. А мандарин, який м'який, от повністю корочка м'ягенька, як пластилінчик, так ми ручкою, він буде дуже сладкий. Різні сорти відрізняються за смаком. Іспанські – дуже солодкі і соковиті. В них майже немає насіння, шкірка товста, але легко знімається. Клементин – це гібрид мандарину та апельсину. Вони дуже соковиті, солодкі, мають маленький розмір та довго зберігаються. А от турецькі фрукти з кислинкою, тонкою шкіркою, дрібні і в них багато кісточок. Дуже вкусні. Вони йдуть з небольшою кислиночкою, але найвкусніші. Вони небольші, от, пожалуйста, середненькі. Покупці асортиментом задоволені. Мені просто понравилися, що вони всі чистенькі, целенькі. Мандарини – неабияке джерело вітамінів та мікроелементів. У 100 грамах плодів міститься до 40 міліграмів вітаміну С. Крім цього, фрукт багатий вітамінами групи В та Е, кажуть лікарі. Але мандарини підступні тим, що можуть викликати алергічні реакції. Аллергія не залежить від кількості з'їдених веществ, а всі цитрусові відносяться к облігатним алергенам, тобто к тим алергенам, які більш активні, більш агресивні, ніж інші. Симптоми алергії на цитрусові можуть проявлятися у кожного по-різному. У кожного по-разному. У кого-то проявляється в виде крапивниці, висипані зудом, сипі зуда і зуд без сипіні є алергія, отеком квінки, бронхоспазмом. Традиція прикрашати мандаринами новорічний стіл прийшла з Китаю. Там вони вважалися символом багатства та довголіття. Зараз уявити святковий стіл без цих фруктів неможливо. В країну їх везуть із майже 10 країн світу у спеціальних контейнерах протягом 2 тижнів після збору. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.